Потік переселенців з окупованих територій України на Тернопільщину не припиняється. Щонайменше 4 сім'ї щомісяця переїжджають до нашого краю, оселяючись тимчасово або ж на постійне місце проживання. Більше 2,5 тисяч переселенців сьогодні офіційно зареєстровані та перебувають на території Тернопільської області. І це найменша кількість в розрізі всієї країни. Така статистика може змінитись, бо ті, що оселилися в сусідніх з буремним Донбасом областях, поступово розселяються ближче до Заходу. З перенаселених областей, які межують зоною конфлікту, це Харківська, Запорізька, Дніпропетровська, люди потихеньку підбираються до нас, скажімо так. Тобто там, якщо на такому прикладі, що в Тернополі, у нас в Тернопільській області 2700 переміщених осіб, то в такому маленькому містечку, як Бердянськ, 16 тисяч. Станом на 12 квітня 2016 року в Тернопільській області зареєстровано 2601 внутрішньопереміщена особа, з них 636 дітей. Це є 1560 сімей. Всі прибулі тимчасово розміщені в приватному секторі, об'єктах соціального захисту або готелях області. Інформація про розміщення даних громадян щоденно уточнюється з департаментом соціального захисту населення Тернопільської облдержадміністрації. Десятки громадських організацій, товариства Червоного Хреста, місцеві волонтери та держава піклуються про долю переселених осіб. Лише за 3 місяці поточного року на щомісячну допомогу переселенцям, що перебувають на Тернопільщині, з бюджету витратили 2 мільйони 690 тисяч гривень. Загальна сума допомоги розраховується в розмірі 884 гривень на одну особу непрацездатну, тобто пенсіонера або дитину, на 442 гривні на одну особу працездатного віку. І якщо в складі сім'ї ще є інваліди, то розмір допомоги визначається в розмірі прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Але загальний розмір допомоги на всю сім'ю не повинен перевищувати 2400 гривень. Крім щомісячної державної допомоги, всі переселенці отримують субсидії на оплату житлово-комунальних послуг. Сьогодні міграційна служба ретельно перевіряє переселенців та їх місце перебування. Оскільки є недобросовісні люди, що намагаються заробити на ситуації, що склалась. Для прикладу, зареєструвавшись як переселена особа у кількох областях, отримують грошове забезпечення з багатьох джерел.